На Закарпатті урочисто відкрили дитячо-юнацьку спортивну школу «Боржава» на базі Пилипецької територіальної громади. Нове футбольне поле малеча вже протестувала під час турніру. Від гри юні футболісти в захваті. Ідея відкриття школи виникла 2 місяці тому. За цей час відновили занедбане поле, створили комунальне підприємство та закупили спортивний інвентар. І фактично з понеділка вже діти зможуть займатися футболом тут, на цьому полі. У нас є хороші тренера, досвідчені, які приїхали, так би мовити, переселенці. І будуть цю школу займатися. Проєкт ініціював український благодійник з Канади Віктор Христич. Його ідею підтримали. Розвиток дитячого спортивного дозвілля як ніколи актуальний в цей нелегкий для країни час. Але цей проект такий важкий час для нашої держави, коли половину держави в руїнах, коли постійно летять ракети. Це такий маленький вогник в пітьмі, який дає надію на те, що все буде добре, що ми переможемо, буде мир. І все буде працювати, і футбольна академія Пилипці продовжить працювати. Подальшому футбольне поле планують обладнати трибунами, роздягальними та освітленням. Також розвивати планують різні види спорту – гірськолижний, волейбол та інші. То це буде хороший, позитивний розвиток Закарпаття. Не дивлячись на те, що сьогодні війна, але ми змушені, місцева влада і територіальна громада, змушені працювати над тим, щоб наші діти мали хороше майбутнє, перемога за нами, і тут важливо, щоб вони отримували спортивне виховання. Над реалізацією спортивного проєкту працювали органи місцевого самоврядування, канадські благодійники, Закарпатська асоціація футболу та керівництво області. На урочистому відкритті провели турнір. До гри долучилися понад 15 команд, а це близько 150 юних футболістів.